Ви на хвилі Бориславського радіо «Слово» 102 FM. У студії Тетяна Шеремета. Вже довший час Тарас Мільчаковський працює з творчою молоддю з обмеженими можливостями. Гуртує, допомагає і радіє за її успіхи. Сам Тарас пише пісні і виносить їх на суд слухача. І сьогодні Тарас Мільчаковський, який очолює об'єднання «Наш світ» на Бориславському радіо «Слово» з новими своїми піснями. Тарасе, доброго дня! Привіт Моршину від бориславців! Дай Боже здоров'я, славне місто Борислав! Велике вітання від Моршина, від цієї Стрищини, від цього проєкту «Наш світ». Тарасе, ми з вами вже довший час не контактували. Що змінилося? Що нового ви дали нашому слухачеві? Так, весною ми останній раз ще спілкувалися. Значить, ми зараз видали новий альбом, який називається «На своїй землі». Це альбом з 10 наших патріотичних треків. Також ми видали зараз, власне кажучи, кліп на два відеокліпи. Одну – це пісня «420-й батальйон», яка присвятена моєму братові Юрі, який там, власне, і служить, і воює, і всім хлопцям. Одноіменна назва, тому що це пісня «Морського батальйону». І друга співачка наш появилася нова, Таня Тетюцька, або ж просто Таніта, це псевдонім їй, ну таке як Таяна, Таніта, як люблять зараз молоді, це молода дівчинка, дівчина, ось. І ми її продюсуємо зараз. Зараз пісня, яку я написав на неї, «Я дивлюся з неба», ми також видали кліп, це все було присвячено до Дня Незалежності, до Дня Прапора. Кліп уособлює те, що ми вшанували пам'ять всіх загиблих наших хлопців з Стрищини. Цікаве таке тематичне відео, воно пам'ять наших героїв. Воно є на Ютубі, так що можна дивитися, має вже пару тисяч переглядів. Так само, як і пісня «420-й батальйон». Тарасе, ми продовжимо з вами розмову, а зараз дамо можливість нашим радіослухачам послухати вас, 420-й батальйон. Добре, прем'єра на радіо «Слово». Страшна війна, вже другий рік вона триває, та скоро москалям хана, вже скоро серцем відчуваю, і прийде оркам вже кінець, там наші добре справу знають, і ворогів в один момент на люту смерть вони скарають. 420-й батальйон, там хлопці наші всі чудові. Немає часу думати про сон, вони завжди напоготові. І зброя поруч біля них, і добре стрій вони тримають, і впевнено ідуть у бій, країну твердо захищають. Кривавий бій, і ворог суне наступає, а в батальйоні Юра, братик мій, набої вправно заряджає, а з ним і сотня ще бійців, нараз стають вони тобою, і впевнено ідуть у бій за нашу землю і за волю. 420-й батальйон, там хлопці
наші всі чудові. Немає часу думати про сон, вони завжди напоготові. І зброя поруч біля них, і добре стрій вони тримають, і впевнено ідуть у бій, країну твердо захищають. Десятий батальйон, там хлопці наші всі чудові. Немає часу думати про сон, вони завжди напоготові. І зброя поруч біля них, і добре стрій вони тримають, і впевнено ідуть у бій, країну твердо захищають. Тарасе, що б ви хотіли про вашу нову солістку сказати пару слів? Співачка Таніта, вона зі Стрия сама. Вона також людина з інвалідністю, але це не пов'язано фактично з хором. Вона займається вокалом, співає з дитинства, зараз займається вокалом професійно. Ми її відібрали в асоціації людей з інвалідністю міста Стрия. Був такий імпровізований конкурс. Ну, сподобалося їй тембр голосу, значить, зараз ми робимо все, щоб закріпити цей тембр, щоб було все ще на професійнішому рівні. Для того, щоб слухачі могли оцінювати і цю пісню, і інші пісні. Пісня ця, до речі, вже вийшла в альбому. Кліп є на Ютубі, набирайте Таніта, я дивлюся з неба, і все там побачите. На телеканалі була прем'єра львівському. От. Так само ми хочемо сказати, що ми тепер офіційно писали домовлені з телеканалом «Правда тут». Це наш партнер офіційний. Вони транслюють наше відео, це львівський телеканал, який дуже популярний. Завдяки своїм проєктам, розслідуванням і так далі. Можете подивитися так само на їхній канал, правда, тільки. Ось. Ну і таким чином працюємо на збірних концертах, на волонтерських групах, ну, тому подібне. Ми кажемо на культурній обороні. Тарасику, я вам дуже дякую. Зараз ми послухаємо вашу другу пісню «Я дивлюся з неба». А вам дякую за розмову і телефонуйте. До нових зустрічей. Так, дякую вам, що включаєте нас в ефір. Що допомагаєте, щоб наша творчість ще більше почули людей, богославчанам, всім жителям вашої громади, велике вітання. Дякую. До перемоги, слава Україні! Дякую, героям слава. Ми готові з вами до співпраці. Телефонуйте, чекаємо ваших нових дзвінків. Всього дякую. Доброго, зараз пісня «Я дивлюся з неба», Тарас Мільчаковський. Поруч буду, бо я дивлюся з неба.
треба йти. Ти довго не плач, йду я від вас, бо певно так треба, та поруч буду, бо я дивлюся з неба. Радіо «Слово» 102.2 FM.